Доброго вечора. Вас вітає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. В студії Наталі Якобсон розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку стисло про головне. Як саме громада може впливати на владу і чи повинна вона впливати на рішення чиновників? Відповіді у випуску далі. Ще на крок ближчими до науки стали студенти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського. Сьогодні у виші відбувся фестиваль творчості, натхнення та науки «Молодіжна хвиля». А напередодні Дня Святого Миколая у місті відкрилось чарівне пряникове містечко. Далі про ці та інші події докладніше. Напередодні різдвяних свят пластуни передали президентові Петру Порошенку Віфлеємський вогонь миру. Вже другий рік поспіль українські скаути пластуни передають главі держави вогонь зі святої землі на знак миру та благополуччя для усіх українців. Ми дуже раді мати змогу передати цей вогонь сьогодні вам, ваш дім, і особисто вам, пане президенте, тому що Віфлеємський вогонь миру на вашому столі, він буде запорукою об'єднання цілої української громади. І так усі українці по цілій Україні, які будуть запалювати свічку за різдвяним столом, будуть об'єднані спільною мрією в майбутнє краще нашої держави. Петро Порошенко особливо відзначив роль пластунів, які першими стали на захист держави, а також роль пластунів-волонтерів у захисті нашої країни від агресора. Величезна кількість серед волонтерів, які в 2014 році першими стали на захист рідної землі проти російської агресії, були саме пластуни. Величезна кількість з них і записалася до армії, до добровольчих батальйонів, до того, щоб особисто захищати. І величезна кількість з них була волонтерами, які допомагали армії, які в цей час вважали, що немає більш важливої справи, ніж боронити батьківщину. Президент зазначив, що пластовий рух – це є не лише наш український рух, але і об'єднання закордонних українців та діаспор, які зараз відіграють надзвичайно важливу роль у створенні дуже потужної світової солідарності. Це не лише є наш український рух, а це ще й об'єднання з закордонним українством, з діаспорою, яка зараз відіграє надзвичайно важливу роль у створенні дуже потужної світової солідарності українців, яка демонструє свою ефективність кожен день. Вчора Рада Європейського Союзу прийняла дуже важливе рішення про продовження санкцій проти Російської Федерації, країни-агресора. Петро Порошенко також відзначив роль пласту у вихованні молодих патріотів і наголосив, що ці традиції мають бути розповсюджені по всій Україні, скрізь, де живуть українці. Наталі Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Українське козацтво співпрацює зі Збройними силами. Міністр оборони України Степан Полторак визначає пріоритетним завданням такої співпраці військово-патріотичне виховання військовослужбовців. Детальніше про це наші колеги з військового телебачення. Очільник оборонного відомства Степан Полторак провів засідання Координаційної ради. Обговорювалися питання розвитку козацтва в Україні. Було обрано секретаря Координаційної ради та склад робочої групи для подальшої організації роботи. Міністр оборони зорієнтував учасників засідання щодо пріоритетів їхньої діяльності та співпраці зі Збройними силами України. На першому плані, як для мене, як для міністра оборони, є дуже важливим військово-патріотичне виховання. Сьогодні це є головним завданням. Я рахую всіх нас. Ну, звичайно, військово-патріотичне виховання, ну і наскільки я знаю, наскільки я володію ситуацією, і наскільки мені доповідають, наше козацтво знаходиться там, де важко, приймають безпосередню участь, в тому числі в різних формах, в різних якостях, в зоні проведення терористичної операції, для того, щоб допомогти нашим хлопцям десь навчити, десь хтось сам воює. Багато представників виконують сьогодні бойові завдання, тому ми маємо всі разом ті зусилля все-таки зосередити в правильному напрямку. І як для мене, я рахую, що пора цей пласт, серйозний потенціал козацтва використати в повному об'ємі. Мар'яна Маркевич, Володимир Стройко, військове телебачення. За минулу добу російсько-окупаційні війська 52 рази обстрілювали українські позиції в зоні АТО. Значного удару зазнали Широкине, Талаківка і Водяне. Про це повідомляє прес-центр штабу антитерористичної операції. Російсько-окупаційні війська 16 грудня значно збільшили інтенсивність обстрілів.
На Маріупольському напрямку 152-мм артилерії обстрілювали Талаківку, а 122-мм – Широкине, Красногорівку, Лебединське та Водяне. Талаківка, Красногорівка, Широкине та Водяне також потрапили під вогонь мінометів. По Мар'їнці, Гнутовому, Новотроїцькому і Водяному бойовики вели вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. По Широкиному стріляла БМП ворога, а по Красногорівці – снайпер. На Луганському напрямку 152-мм артилерії окупанти обстріляли Троїцьке та Новозванівку. З мінометів, гранатометів та стрілецької зброї попасну на Олександрівку, Станицю Луганську та Нижнє Тепле. На Донецькому напрямку 122-мм артилерії було обстріляно Невельське, а під вогонь мінометів, гранатометів та стрілецької зброї потрапили наші позиції в районі Авдіївки та Луганського. Загалом відбулося 52 обстріли. Форми та шляхи участі громадськості в процесах прийняття важливих для громад рішень шукали сьогодні під час круглого столу миколаївські депутати та громадські діячі. Про що саме говорили, знають наші журналісти. Влада є демократичною тоді, коли радиться з людьми і відповідає перед людьми. А ефективною тоді, коли ці поради стають складовою частиною її політики. Про можливі форми залучення громадян до прийняття рішень в місті та країні йшла мова під час засідання громадських і політичних діячів. Поскольку з Конституцией законодательство дает возможность непосредственно участвовать в процессе разработки политики местной и принятия процесса принятия решений, вот, мы сегодня будем на конкретных примерах, на конкретных городских проблемах вырабатывать механизмы вот этого участия. Чтобы не митинги были основанием улучшения жизни людей и через возмущение и протесты реализовывать право людей на доступ к публичной информации и на принятие решений, а чтобы мы дали механизмы, двери, способы, варианты в законном, в правовом русле, с учетом законодательства, как можно повлиять на систему принятия решений, что в конечном счете должно и снизить градус напряжения в обществе. Місцеве самоврядування передбачає роботу депутатського корпусу та безпосередню участь людей в вирішенні проблем громади. Але на практиці все виглядає по-іншому. Обычно не спрашивают ни граждан, ни народ, ни население, это разные вещи, ни тех, ни других, ни третьих, не спрашивают, прежде чем для них придумать какие-то законы, правила, постановления и так далее. Вообще нужны ли им в эту сторону правила, там, про рекламу, может им про детей надо, там, про детей, а может им надо там про банно-прачечные комбинаты. Вот. И в результате люди потом не участвуют в обсуждении. Серед обговорюваних за круглим столом тем такі, як громадська експертиза, консультації з громадськістю, місцева ініціатива, соціальне замовлення та інші. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві завершився проект «Бізнес-мама». Що це за проект та що саме він дає молодим матусям, знають наші журналісти. Майже кожну жінку хвилює питання виходу на роботу після декретної відпустки. А особливо, якщо така відпустка трапиться два рази поспіль. З'являється багато запитань. А чи буде я затребувана як фахівець? А чи не втратила я кваліфікацію? Чи не буде народження дітей початком-кінця моєї кар'єри? І все це не фантазії окремо взятої жінки. Такий стан речей досить типовий для українських жінок. Всі ці питання дають відповіді фахівці, що працюють в проєкті «Бізнес-мама». Адже він присвячений тому, щоб допомогти жінкам в декретній відпустці з маленькими дітьми почати власну справу. І хоча, наприклад, трудоустройство, економіка – це не зовсім той профіль, яким ми займаємося, але ми зглянули на цей проєкт з іншої точки зору. Тобто, перше – це знання. Да? Тобто, вони навчають людей тому, як відкрити своє діло, як його вести. Нам це потрібно. Да? Тобто, знання в будь-якому форматі, вони полезні. Учасниці проєкту розповіли, що все це нагадало їм школу чи інститут. Адже вони тут не тільки самореалізувались, а й вчились. В цьому їм допомагали їх наставники. Этот проект помогает объединить активных мам Николаева для того, чтобы они дальше могли развиваться. Атмосфера на проекте такая вот очень творческая, с одной стороны. С другой стороны, девушки обогащаются не только от общения с бизнес-тренерами, но и обогащаются общением друг с другом. Проект стартував 5 тижнів тому. За цей час його учасники встигли реалізувати себе та свої задуми. Дехто навіть запустив їх, інші – на початковій стадії. Волшебный пинок, скажем так, для того, чтобы дальше себя развивать и не останавливаться на том, что уже есть.
А я в этом проекте сначала, то есть все 5 недель, которые у нас проходили обучение, мне стало интересно, потому что этот проект ориентирован именно на молодых мам. Я сейчас нахожусь в декрете, параллельно развиваю свою школу для беременных. На завершення проекту всім учасникам вручили дипломи та привітали із закінченням курсу навчання. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. А у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського відбувся фестиваль творчості, натхнення і науки «Молодіжна хвиля». Це один з етапів відкритого освітнього проєкту «Крок до науки», який вже третій рік діє на базі механіко-математичного факультету ВИШУ. «Крок до науки» – це довготривалий проєкт, мета якого – створення у вищих навчальних закладах освітнього середовища, яке б забезпечувало формування і розвиток професійної майстерності випускників, а також це пошук і підтримка творчої, обдарованої молоді. Обумовлено виникнення цієї ідеї саме тим, що сучасна освіта потребує модернізації. Модернізації потребують технології вищої школи, модернізації потребує загальноосвітня школа, методики і технології загальноосвітньої школи. І ця модернізація, вона пов'язана з пошуком нових, нестандартних технологій, які дозволяють особистості творчо розвинутися. У проєкті беруть участь викладачі вишу, студенти, учні і вчителі точних наук. Для останніх щомісяця організовують майстер-класи. Здобуті на них знання освітяни застосовують на практиці. На постійній основі за різними напрямками працюють 4 студії. До них приймають дітей, які бажають навчатися творчо. Творчо вивчати фізику, математику, інформатику, які мають можливість представити свої наробки в студії «Фюзіс», якщо у них такі є. І ми намагаємося, студенти наші, викладачі, ми намагаємося їх в цьому підтримати. «Молодіжна хвиля» – це один з найцікавіших етапів проєкту «Крок до науки». Цього року в ньому взяли участь учні не лише миколаївських шкіл, а і з декількох районів області. Були й представники з Херсону. Головне завдання студентів і викладачів – довести школярам, що стереотип про те, що математика, фізика, інформатика складні для вивчення, неправдивий. Мета проєкту – показати, що це не є так, і це науки, які нас оточують, і деякі речі, які ми бачимо навколо нас, вони завжди крокують з цими науками. І наша мета – показати, що насправді це є доступними науками, і ними займатися дуже цікаво. 267 дітей, які погодились взяти участь у молодіжній хвилі, поділили на 13 студій за різними напрямками. Всі вони отримали завдання, які виконували під наглядом студентів-старшокурсників механіко-математичного факультету. Це студії фізичного спрямування, математичного спрямування і все, що пов'язано з комп'ютерною технікою та інформаційними технологіями. На школярів, котрі найкраще впораються із завданнями, чекають подарунки від спонсорів заходу, безкоштовні сертифікати на відвідування зоопарку і скайпарку від товариства з обмеженою відповідальністю «Золотий колос» та безкоштовні уроки англійської від школи «Адріан». Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві нагородили кращих юристів 2016 року. Урочисті відзнаки вручили переможцям у 15 номінаціях. Подробиці в сюжеті Наталі Приходько. Нагородження лауреатів щорічної відзнаки «Юрист року Миколаївщини» відбувається 6-й рік поспіль і надає можливість виявити найкращих фахівців, які працюють в сфері правової політики держави. Обирали юристів-відмінників серед співробітників органів виконавчої влади, прокуратури, юстиції, нотаріальних служб тощо. Это единственная программа в Украине, которая вообще региональная единственная программа юрисгода. Во-вторых, единственная программа, которая объединяет, мы награждаем не только, допустим, юристов частного сектора или общественников, мы награждаем и представителей государственных органов, и представителей общественного сектора, и частного сектора. Действительно, у нас за этих 5 лет было уже более 200 номинантов, нам подано. Награждение происходит в 15 номинациях ежегодно. Мета проекту – підвищення престижу правників, популяризація професії юриста в суспільстві та заохочення до освітньої правозахисної діяльності. Окрема номінація – кращий журналіст у вихованні правової свідомості громадян. Цього року стали переможцями колектив Миколаївської філії НТКУ.
Я думаю, що номінація вона є, вона відбулася, вона буде. Чому? Тому що якщо б це не було позитивно, якщо б це не було нікому потрібно, ніхто б не подавався до цієї номінації, і ніхто б не був сьогодні присутній в залі. А ми бачимо, що люди є. Значить, вона потрібна. Традиційно церемонію нагородження приурочують до Дня захисту прав людини. Наступного року організатори обіцяють ще більшу кількість кандидатів. Наталя Приходько, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві відбулось відкриття першої виставки молодої художниці Олександри Рєпіної. Експозицію авторка назвала «Життя фрілансера». На дебютній виставці представлено 13 робіт, які авторка писала останні 2 роки. Виставка, як і самі картини, незвична. Люди, що зображені на них, реальні, проте їх неможливо впізнати, адже обличчя не видно. Я пишу в стилі мастихін, тобто це техніка нанесення краски шпательочками, непосредственно сразу цвіта із тюбика. За счет этого получаються дуже насичені і яркі цвіта. Передати я хотіла то, що ніхто не замічає вот этой красоти современного мира. Тобто я увидела вот этот современный натюрморт, на якому лежить не яблуко, а вже надкушене яблуко в виде макбука. Виставка відбулася в домашній та невимушеній атмосфері. Підтримати молоду художницю прийшли родичі та колеги. Ми їй хочемо пожелати, щоб це була не перша виставка, щоб багато було таких виставок, і не тільки в Україні, а десь ще за рубежом, щоб її знали не тільки тут, у нас, в Миколаєві, щоб знали везде її. Тому що умниця, хороша виставка, ми вважаємо, що вона достойна лучшого. Тому тільки вперед. Роботи художниці змушували глядачів надовго затримуватись біля полотен, адже картини Олександрі не схожі на жоден інший жанр. Оскільки я сам айтішник, я розробочник, було цікаво, і теж був фрілансером в своє час, і було б цікаво подивитися, як це все виглядить в живописі, в іскусстві. Тема для мене дуже резонуюча, тому що я є теж представником фрілансерів. Многие мои друзья фрилансеры, и в этих ситуациях, которые здесь изображены, я вижу ситуации из жизни, примерно себя и своих друзей. Бажаючи побачити незвичайну виставку, мають таку нагоду до кінця тижня. Євгенія Голубова, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Через поле, через гаї йде до діток Миколай, а його маленькі помічники сьогодні виробляли печиво і подарунки своїм одноліткам, які святом зустрічатимуть не вдома. Відкриття чарівного пряникового містечка відбулось в Миколаєві. А разом з тим дружньою компанією маленькі кондитери прикрашали пряники для дітлахів, які День Святого Миколая проведуть в лікарнях. Майстер-клас для дітей відбувся в рамках акції «День несподіваного щастя» в лікарнях в кафе «Монж». Я запустила проект «День несподіваного щастя», тому що рік тому знаходилася в дитячій лікарні із сином. Ми захворіли і було дуже сумно, бо діти вдома гуляли, було свято, а ми були в лікарні і не мали змоги святкувати. От сьогодні при допомозі депутата міського совету Казакової Тетяни Вікторовни проходить благотворительна акція «День несподіваного щастя в дитячих лікарнях», організатор Єлена Дійченко. І дітки сьогодні роблять печенье, в яке вложать свою любов, частичку світла, тепла. І це печенье передадуть діткам, які заболіли, лежать в лікарнях. Печиво, яке сьогодні зроблять маленькі кондитери, разом з іншими подарунками 19 грудня в День Святого Миколая отримають пацієнти дитячих обласних та міських лікарень. До організації акції із задоволенням долучились голова облдержадміністрації Олексій Савченко та міський голова Олександр Сінкевич та їх команди. Кожна дитина від нас отримає смаколики. Це пряник, це чарівна казкова листівка з побажаннями сердечними для скорішого одужання та смачні соки від нашої «Пепсіко». Дітлахи розмальовували та прикрашали шоколадом печиво, вкладаючи туди любов, позитив та гарний настрій. Ми сьогодні робимо пряники для діток, які заболіли і вони попали в лікарню, тому що вони не можуть попасть домой и праздновать праздники вместе со своей семьей. Чтобы они побыстрее выздоровели и опять играли на улицах и были счастливы. В
пору зимових свят навіть дорослі вірять в казку. Тому солодкі подарунки від Святого Миколая діткам в лікарнях стануть ще одним маленьким дивом. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський благодійний фонд «Доброта і довіра» відкрив сезон подарунків та святкових концертів. Сьогодні маленькі артисти співали і танцювали для вихованців спеціалізованої загальноосвітньої школи-інтернату. На свято запросили понад 150 дітей. Це вихованці Миколаївського реабілітаційного центру та місцевої спеціалізованої школи. Плюс мы еще дополнительно пригласили круглых сирот, которых мы тоже каждый год берем. Воспитывается бабушка либо дедушка, либо старшим сестром, либо старшим братом. То есть они могут быть, ну как бы их там 2-3, то есть их не рассоединяли, и кто-то из старших мог взять опекунство. То есть таких у нас получается 36 человек. А щоб святий Миколай міг здійснити всі бажання маленьких мрійників, діти заздалегідь писали йому листи. Подарунки підготували як гостям свята, так і тим, завдяки кому свято вдалося організувати – маленьким артистам. Особенные дети, которые поверили в волшебников, написали письма, и сегодня все дети получат подарки от волшебников. Волшебники были разные, знаете, как бы кто-то хотел еще от себя что-то докладывал. Я еще видела, что когда вот мы номеровали подарки, да, перекладывали, прилагали сладкие подарки еще к ним дополнительно, кто-то, у кого-то из волшебников дети им рисовали рисунки. Насколько это было трогательно. Мы будем выступать с пожарной песней, она называется «Спички». Мы приехали сюда не только чтобы выступить, а еще приехали, чтобы получить подарки, которые мы писали письма. И мы приехали сюда, чтобы посмотреть на других выступающих. Це перше новорічне шоу, яке в цьому році підготували учасники благодійного фонду «Доброта і довіра» для однолітків з незахищених верств населення. Попереду ще кілька виступів, у тому числі на міських святкових заходах. Наталія Якобсон, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Можливо, усе. Саме з таким гаслом до Миколаєва завітав киянин Олег Лєбідєв. Він був першим українцем, який фінішував в забігі на 3100 миль. Чоловік поділився з миколаївцями секретами шляху до успіху. Такий забіг існує вже 20 років. Учасників зазвичай не більше 12 з усього світу. Складність полягає в тому, що забіг відбувається в жилому кварталі Нью-Йорку, і доволі довгу дистанцію бігти потрібно по колу. Аби подолати дистанцію 3100 миль за 52 дні, пробігати треба не менше 96 кілометрів на день. Колись Олег і не уявляв, що досягне таких успіхів. Розповідає, завдячує досягненням медитації. Медитация способна провести нас намного дальше от как бы хорошего здоровья до решения ежедневных или даже стратегических задач в нашей жизни. Я именно использую медитацию вот именно для того, чтобы быть креативным и продуктивным. Послухати лекцію Олега прийшли люди різні за віком, за фахом та хобі. Дехто лише починає свій спортивний шлях і також вдаються до медитації. Обретається душевний покой, тобто світ. Замолкає ця мислемішалка постійна. І відчуваєш дійсно умиротвореність. На те, щоб почати бігати, Наталю надихнув саме Олег. Жінка вже має успіхи, проте прийшла дізнатися більше про спорт та медитацію, аби покращити свої спортивні досягнення. Є мрія пробіжати 6 суток і хочу осуществити цю мрію. Олег мене дуже сильно надихає, так що хочу услышати його лекцію, услышати його емоції після останнього забігу. Сам Олег стверджує, що людина спроможна на будь-що. Потрібно лише вірити в себе та бути в злагоді з самим собою. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли сьогодні вам розповісти і з вами ними поділитися. На завершення випуску традиційно бажаю лише позитивних вам звісток. І не забувайте завтра о 19:00 інформаційний щотижневик. Крапки над «і». Тож до зустрічі і щасти вам!